53 shops. 53. 53. 3. Магазини. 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 We are looking for a sports shop. Ми шукаємо спортивний магазин. Ми шукаємо спортивний магазин. We are looking for a butcher shop. Ми шукаємо м'ясний магазин. Ми шукаємо м'ясний магазин. We are looking for a pharmacy / drugstore. Ми шукаємо аптеку. Ми шукаємо аптеку. We want to buy football. Ми хотіли б купити футбольний м'яч. Ми хотіли купити футбольний м'яч. We want to buy salami. Ми хотіли б купити салямі. Ми хотіли б купити салямі. We want to buy medicine. Ми хотіли б купити ліки. Ми хотіли б купити ліки. We are looking for a sports shop to buy football. Ми шукаємо спортивний магазин, щоб купити футбольний м'яч. Ми шукаємо спортивний магазин, щоб купити футбольний м'яч. We are looking for a butcher shop to buy salami. Ми шукаємо м'ясний магазин, щоб купити салямі. Ми шукаємо м'ясний магазин, щоб купити салямі. We are looking for a drugstore to buy medicine. Ми шукаємо аптеку, щоб купити ліки. Ми шукаємо аптеку, щоб купити ліки. I'm looking for a jeweler. Я шукаю ювелірний магазин. Я шукаю ювелірний магазин. I'm looking for a photo equipment here. Я шукаю фотомагазин. I mean, photo equipment store. Я шукаю фотомагазин. I'm looking for a confectionery. Я шукаю кондитерську. Я шукаю кондитерську. I actually plan to buy a ring. Я маю намір купити перстень. Я маю намір купити перстень. I actually plan to buy a roll of film. Я маю намір купити плівку. Я маю намір купити плівку. I actually plan to buy a cake. Я маю намір купити торт. Я маю намір купити торт. I'm looking for a jeweler to buy a ring. Я шукаю ювелірний магазин, щоб купити перстень. Я шукаю ювелірний магазин, щоб купити перстень. I'm looking for a photo shop to buy a roll of film. Я шукаю фотомагазин, щоб купити плівку. Я шукаю фотомагазин, щоб купити плівку. I'm looking for a confectionery to buy a cake. Я шукаю кондитерську, щоб купити торт. Я шукаю кондитерську, щоб купити торт.